після очередних прильотів, зривів та нервів мене дуже попросили, моя дівчина сказала, будь ласка, поїхали, в мене є родичі, в мене є в якійсь Кам'янці, є родичі, давай поїхали туди. Повна машина, моя дівчина, її мати, кішка, багато-багато речей, це було годин 10-11, вже майже комендантська на той час була. Під'їжджаю до цього блокпосту, я кажу, мені Кам'янка потрібна, а світла не було. Взагалі, мені Кам'янка потрібна, каже, ну все, все Кам'янка, а він показує рукою, а там темінь. Добрий день. Привіт. Я несу службу у 19-й частині міста Черкас. Зараз ми знаходимося в гаражному приміщенні. Тут знаходиться наша техніка, на якій ми виїжджаємо на пожежі або надзвичайні ситуації. Це маслостанція, яка дає давлення на цей агрегат, і ми, якщо потрібно якусь арматуру або якісь металеві або любі частини автомобіля або будь-чого, може вона перекусити, можна подивитися, вже є бойові, так би мовити, рани, садини. Взагалі-то я рятувальником не був в Харкові, а працював інженером, а тут я здобув спеціальність рятувальника. Пам'ятаєте свій перший виїзд на пожежу? Так, пам'ятаю. Це обличчя серйозне, спугане. Займався спортом саме в Харкові, почав, і ця любов залишилась досі. Ну, волейбол – це моя любов, так. Вона мене прийняла дуже добре. Більш просто спілкуватися з людьми. Вони просто тобі просто так допомагають. От просто так, без усіляких там прийшов добрий день, я там то можна тут. Вони мені і баночки, і то, і все, мені дали там, сказали, будь ласочка, приходь ще, ми тобі дамо. Просто так. Ну, наприклад, в моєму оточенні такого не було.